Рухаємось далі. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, до нас доєднується. Будемо говорити про те, як, власне, національна поліція у нас готується до різдвяно-новорічних свят. Про правопорядок поговоримо. Доброго вечора вам, Ростиславе. Вітаю. Про посилення режиму контролю громадського правопорядку під час новорічних різдвяних свят розкажіть нам в двох словах, будь ласка. Я можу сказати, що звичайно національна поліція, якщо ми зараз говоримо конкретно про національну поліцію України, буде працювати в посиленому режимі для того, щоб громадяни нашої країни відчували себе у безпеці. Я зараз би точно не хотів, знаєте, додати якогось певного пафосу, але звичайно будуть працювати всі структури Міністерства внутрішніх справ, не тільки національна поліція України, в тому числі ДСНС, прикордонники, Національна гвардія та багато хто інших в посиленому режимі для того, щоб громадяни нашої країни відчували себе у безпеці, для того, щоб якщо будуть якісь, скажімо так, провокації зі сторони ворога, будуть певні відключення світу, люди відчували себе у безпеці, вони завжди знали, що можна звернутися до працівників Національної поліції України, до інших працівників і отримати необхідну допомогу. Uh-huh. Також нагадую, що, звичайно, в постійному режимі 24/7 працюють пункти незламності, де в разі блекауту завжди можна буде отримати допомогу не тільки від працівників правоохоронних органів, в тому числі медичну допомогу, якщо потрібно буде перетелефонувати своїм близьким, рідним і так далі. Але, знову ж таки, ключова історія, про яку хотів би сказати, що при любих умовах ми, звичайно, продовжимо нашу роботу для того, щоб люди відчували присутність і завжди знали, до кого можна звернутися. Ростислав, а скажіть, а як от наочно ми побачимо цю роботу патрулів? От чи буде воно якось, яким воно буде? Буде, наприклад, там біля ялинок більше патруля, чи буде на вулицях їздити частіше патруль? От як це буде відбуватись, щоб люди теж розуміли? Перша історія, тут я би не сказав, напевно, якщо ми говоримо в умовах, в першу чергу, напевно, блекауту найбільше цікавить. Є три основні моменти, про які б хотів сказати. Перший, звичайно, будуть посилені мобільні патрулі на автомобілях, які будуть їздити, в першу чергу, з проблисковими маячками, якщо потрібно буде для цього, в тому числі, з гучномовцями, для того, щоб, можливо, або повідомити про там повітряну тривогу, якщо в умовах блекауту, або про інші моменти, які потрібно буде повідомити для громадян. Друга історія – це піші патрулі, які в тому числі будуть знаходитись в світловідбиваючих жилетах, для того, щоб люди могли їх ідентифікувати. І, наприклад, знову ж таки, в умовах блекауту вони знали, де знаходяться працівники правоохоронних органів і могли звернутися про необхідну допомогу, якщо, наприклад, немає зв'язку. Третя, звичайно, також працівники правоохоронних органів будуть патрулювати і контролювати основні, я би так сказав, точки, в тому числі скупчення людей. Це в тому числі, наприклад, біля ялинки, це пункти незламності, це багато інші пункти. Основна, знову ж таки, задача, де буде велике скупчення безпосередньо людей, щоб вони завжди відчували присутність правоохоронних органів і могли, дивіться, ключова історія не просто присутність, а щоб люди відчували безпеку і вони знали, що навіть якщо є блекаут або немає зв'язку чи немає там інтернету, вони завжди знали, що за допомогою можна звернутися там до найближчого патруля і він буде, скажімо так, в найближчій доступності. Візьмемо для прикладу Київ. Велике місто, в одному районі цілий день може не бути світло, в іншому є світло. Чи змінюється режим патрулювання того району, в якому немає світла? Я вам більше скажу, як житель безпосередньо Києва, в якому там нещодавно декілька суток, я якщо можна сказати, для мене сьогодні таке для нашої сім'ї невеличке свято, тому що в нас є світло сьогодні, але в нас три дня не було світла. Я можу сказати, звичайно, ми працюємо з енергетиками напряму, і ми знаємо безпосередньо, де будуть відключення, коли будуть відключення, і там, звичайно, виводяться доп. Екіпажі або доп. Патрулі на цих територіях для того, щоб контролювати. Я більше скажу, не тільки контролювати, а, наприклад, ви знаєте, і в тому числі виводяться дорожні працівники, які коригують, наприклад, найбільш, скажімо так, найбільш, де є трафік на перехрестях безпосередньо, для того, щоб люди, скажімо, уникали, в тому числі певних дорожньо-транспортних пригод. Ще одне питання про контроль в новорічну ніч. Кілька позицій цікавлять. Продаж алкоголю, заклади, які в теорії можуть десь там в підвалі організувати собі сабантуй на всю ніч, да, умовно кажучи, там буду жаргонізмом казати, і контроль за піротехнічними засобами.
Якщо дуже коротко відповісти на ваше запитання, можна абсолютно все, що не суперечить закону. Якщо такі конкретно дії будуть суперечити закону, а якщо ми зараз конкретно говоримо, я думаю, що ваше питання саме про це мається на увазі після комендантської години, звичайно, це все буде заборонено і будуть патрулі відповідні, які будуть на це реагувати. Якщо це буде в денний час і не буде суперечити закону, тому що ви знаєте, наприклад, з цього року вступив закон в дію щодо заборони піротехнічних засобів, тому, звичайно, ми будемо реагувати на це відповідним чином. Але, знову ж таки, всі дії відповідні, я би зараз не хотів там деталізувати, але якщо вони не заборонені законами, будь ласка, якщо вони заборонені законами, правоохоронні органи будуть діяти відповідно. От давайте поставимо одразу зараз рамки. Чи заборонено буде в новорічну ніч в підвальному приміщенні, в ресторанному, яке не закривається, наприклад, за повітряної тривоги в день, чи зможуть люди там зібратися, на всю ніч закритися і відсвяткувати Новий рік, якийсь ресторан? Це законно чи ні? Цікаве запитання, насправді, відверто скажу, цікаве запитання. Якщо вони, звичайно, не будуть порушити комендантську годину, комендантська година – це не тільки вихід в, я маю на увазі, там, умовно, скажімо так, на вулицю і так далі, а це в тому числі певні і шумові рамки. Тому, знову ж таки, тут, я думаю, напевно, треба буде діяти відповідно, якщо, ну, відверто будемо говорити, якщо не буде ніякого шуму, ми не будемо знати, і ніхто не буде виходити на вулицю, ми, можливо, про це можемо і не дізнатись, тому, звичайно, не можна говорити про якісь правопорушення. Але, знову ж таки, є певні, я би так сказав, тригери або критерії, які говорять про безпосередні правопорушення. Тому, звичайно, ми будемо реагувати відповідним чином. А скажіть, а чи були вже рейди або виявлені точки з продажу фейерверків? Як з цим питанням будете вирішувати? Я можу сказати, що насправді те, що ми бачимо постійно на зараз, були певні спроби, але постійно на зараз, можу сказати, якщо в цілому говорити, вони є абсолютно мінімальними і в рамках країни вони є просто незначними. Там буквально декілька випадків було, але в цілому громадяни є достатньо, я би так сказав, свідомими, тому що ми прекрасно розуміємо, в який період ми знаходимося, і таких моментів немає. От на такій позитивній ноті завершимо наш діалог з вами. Я дуже дякую за те, що відповіли на ці запитання. Я би тільки хотів сказати, що, напевне, привітати наших людей з наступаючими святами. І хотів би сказати, що ми зробимо все для того, щоб вони відчували себе точно в безпеці. І всі ми дійсно зустріли і провели ці свята абсолютно всі живі, здорові і в безпеці. Дякую, дякую. Навзаєм, ми також вам всього бажаємо, щоб наші новорічні свята для наших Збройних сил і правоохоронних органів пройшли якомога спокійніше. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку, поговорили про те, як наші патрульні, поліція будуть посилювати заходи безпеки у різдвяно-новорічні свята.